Нажал. Давай, жми. А, готово, да. Ну, все, погнали. Крутяк. Ты не представляешь, как воно лагає. Та я бачу. Давай, давай. Ти куди поперся? На мене почекай, а то я здохну. Ох, блин. Ну добре, що? Заляв. Ну ти, для тебе то не проблема, в тебе повищений імунітет, а от мене він зразу пірве. Може підлічиш, а? Святий Боже! Давай пробувайся. Та стою, стою. Ти вперед! Ти просто заткнув голову дорогу. Почекай, почекай. Що? Да, уже ремень не встигаю за кого. Ну і вже менше. Нічого, він мені наїсть тільки одну єдиницю урона. Можеш сам біжитися за одну єдиницю, не платить. То в магазин біжимо? Да. Чому середня кнопка м'яч не робить? Не знаю. Треба буде переназвати. Слухай, Йорга. Що? Ти ето. Та підлічи мене. Ладно, зараз сажу. І ти ето. Мені же цей самий потрібен. Зараз. 12. Послухаю твою пораду, куплю неоновий дроб. Стой! А, то лічи. З всіх камуфлірованих паків тільки неоновий має смисл. Правда? Можна хоч замітити. Ей. Що, пішли на позу? Ладно, почекай секунду. Ти мистер міряєш. Будеш крити мені ту задню частину? Да. Хорошо, ти осторожній, там такі. Там таке бидло може прийти. Там якраз спавняться оці орущі, вогняні і всяке. Добре, що тут води спавнять. Розслабся, ми видержимо. Главное, щоб не панікувати і не бити. Господи. Зато тобі на патрони не треба давати. Як правило. Ей, не забувай клюгу вружати. Ти куди пішов? Вони ззаді заспавнились. А ти куди аж пішов? Я стояв отут собі. П'ялився в оцей його шатер. Господи, на кожного чоловіка не одна сотня мутантів, 200 не тисяча мутантів. Хіба це не каже, що всі ці клони неефективні. Пусти кинуть. А, тобі не треба. Я вирішив сам. Тебе отвлікати не варто, а... Та ж... Монстр! Який? При такому складі мене ще й обригали. А, і забрав і всій бронік. Зато я живий.
Простей. Так я тут дякую. Але пішли. Та, у тільки обічні лишились. Ну ладно, я погнав в магазин, а ти вже прорвешся. Тут два мілки. Ні, чекай. Получка? Тут, а. А, ні, це сталка. Був. Ілі була. Іногда, якщо вони погибають, вони займають сексуальну позу. Стоять ніби на колінах. І спину назад, отак. Що так дивишся? Відвращенець. Який відвращенець? Якщо ти не дивишся на тітьки, то це якраз визиває безпокійство. А якщо ти дивишся, то це навпаки, єстественно. То я маю дивитися на тітьки зумбів, що? Так, це мутанти. І вони не такі вже фізично недостатні. Ну, обрати цю уродську прическу і шрами по тілі. І все, нормальні, красиві так, дівчинки. Скамай. Які питаються тебе випрошити. Стой, стоп! Ти копа взяв? Чи що? Ти взяв копа. Якого копа? Персонаж. А, да, бачите. Коп і бульдозер. Все, як твої ідеї. А, тобі мені ж не треба. На 12 не хватить. Я в курсі, на хватить на головне. На що? На патрони і броню. Я і так гранат не купляю поки що. Що, ти мене перегнав, от. Перегнав по количеству трупів? Да. Останні двоє йшли за мною. Почти. Ну, взагалі-то, останні... Ти не забудешся? А от перед останнє... Ти вже заблудився. Зато плюс я не йшов... Біжи вже! Я злегка повернув не туди. Зато я плюс я не йшов короб з патронами. І 30 патронів добірєте. Як і в метро 2033 в цій грі патрони навіть золота, правда? Ти де? О! Та на позі можна сказати. Ой, тут фаєрбольщик. Ой, тут монстри. Короче, помню. Давай, эй, ах ти ж, іди сюди. А взади тебе. І тут аж. Красиво, ти уж тримай там позу, а я прострелю бидло. Більше безпокоїть, де ми від Патріка нихатися будемо. До нього ж треба буде дожити. Нам вже треба думати, на відкритому місці він буде з ракетниці. Ой, з ракетної установки, точніше, шмаляти. А як... Та буде бігати по карті тривога медикам і все. Ти пропонуєш, щоб обидва поміняли на медика, так? Ні, я просто пропоную просто бігати як тільки. Лічись, бо я не можу подойти. Ну давай, перезаряджайся вже. Ой-ой-ой. Я тебе вилічу по-бистрому. Тут павуків не попукає. Сталки ще. І не забувай, що ти ще себе лічиш. Лічити маєш. Я то не забуваю. Стоять. Дякую. Будь ласка, мене вилічиш потім. Та біжимо до магазина, щоб тут чекати. Та головне, щоб ти не здох, а то двойна проблема. Я і важче оборонятися, і психічно на мене давить, що я один остався, і в мене менше шансів пережити інфернальний пісєць. Мені купимо А-12, а тобі що? Арбалет і все, мені більше нічого не треба. Супер, давай. Що? Зараз? Та не то, щоб зараз. А мені б зараз на нього хотіло би? Скільки коштує? Ти так само, як А-12. Ладно, бери А-12, потім я куплю собі арбалет. Добре, я зараз їм такий пісець відкрою.
Ты вообще суицидальный, а тут ничего, из лута не попадается. Ни под... Только патроны тебе раз попались, походу. А что ты... А ты думал, в сказку попал? Це суицидальний, це не адский. Задай попередние попытки и скажи, это инфернальный писец, чи не инфернальный писец? Мне же надо его сбивать, я тебе скажу. О, я вообще не туда пошел. О, я нашел уже, кто тут шастый. Кого? Бэээ. Регала? Да, купляй. Я вообще-то был за 40 метров. Легко перепутал. Ладно, бывает. Ой. Давай. Прикани мене, а? Щас, щас. Зараз вилечу. Готовий? Да, готовий. Тепер тупо біжимо, я за тобою, я тут не дуже орієнтуюсь. І ти, коли почну подявляться мутанти, мені треба буде взяти пукан. І... Короче, переключайся зараз зразу на 12 і все, зразу. Вже готовий, тільки нажати кнопочку. А, і прицілитись. Тут, як завжди, нічого. Біжи! От. Кричаще! Ладно. Вниз. Ой, тут тупо. Причем здорово. Ну я на счастье пополнился. Две кричащих. Бое. Стой. Да-да, спасибо. Да, я вообще хардкорщик без броника. Вообще четвертого луна убегаю. Ого. Мене перезарядилось с помощью силы, хиба шо. Якої? Містичоської якої зі... Анімація перезарядки не проігралась. Я люблю дівчинок, але не їхні внезапні появлення. Ах, ти ж гад. Кю-кю-кю-кю. Ай, не готовий. Сережайся. Слухай, де ти труп? Та виживу! Зараз перезарядиться шприц і зараз ще ліпануть. Мені кажеться, чи я закінчу це швидше за биво. Добре, прикрій. Все. Дякую. У мене тут майже нікого не було. Готуйся. Я думаю, що пора прорегнули їх. Я... Дай йому один далеко. А чого тут цифра 14 вискочила? В смислі? Ну от, і у верхньому кутку 15 тепер. Ти про ФПС? А, ну да, да. Це нормально чи ні? Ну почему, у мене зовсім не глючить. Ну, як кому, короче. А в тебе скільки? Мелькає від... до 20 максимум присідає. Або стабільний 30 є. Юрка, ти вже готуйся, якщо що, бо там дві лурушки в стерві. Та що вони мені зроблять? А, ну да, я знаю, що вони мені зроблять. Вони як зроблять. Там того разу, да? Тільки то їх було три. Что ты закупишь? Сам не хватит на арбалет? Я что, тихо, патроны дам. А броник нет, да? Эй, ты уж полный броник. Майже. Ладно, сейчас проверим. Я тебе не выкину. Хватит. О, да.
А еще меня расстроило. Что? На броню не хватило? Угу. И на запасные пилы. Давай, арбалет, стар, пришли. Да, поменяй обратно на них. Кажется, не их. Мин, сразу на 2 его не появился? Так на 5 его не тоже появляются. По-моему, на 6 появлялось. На 6 его не уже массово идут по рівню. О-о-о. Ты куда ходишь, блин? Вони такі спавнються там. Я бачу, я відійшов тут, мене нікого нема вообще. На грен. Пусть нету. Воно хоть когось заділо, надіюсь. Сомневаюсь, хіба що сталкершу. Дві сталкерші. Да. Да, все-таки с Берсарком идея была куда лучше. Ніж с командусом? Да. Перше економніше. Тепер збираємо на новий реквізит, да? На броніки і бомбу. Поки ми на бомбу назбираємо, живучилово закінчити. Ой, я вже розвалююсь. А я відступаю. Блібану. Та я на часі вже розвалююсь, тока. Убило два. Жаль, крича, що не убив. Ой, зараз крикне. Ей, иди сюда. Я Іру не попав. Та лічи, давай я прикрию. А, ну ладно, вилічиш мазню. Ладно. Не убивай, не убивай, не убивай. А хто останній? А ні, то в мене, він це шустрий. Спокійно убіжимо його. Розслабься, тут вже магазин під боком, можна його шльопнути. Пока. Так, спеліче мене. Які дискові дорогі, офігеть. Треба? Ну, в принципі, да. Все, хватає. Ну, хіба гренки куплю ще. Все. О, поверху, гранати на. Я перепутав клавішу. Ще одно. Так. Ей, стоять. Все. Та, в принципі, мені вже нічого. Дякую, но... Я вже повністю екіпірований. Хіба що найду дезерт. Та повний комплектацій. От коли почнеться ціла орава, тоді буде весело, правда? Да, давно я вже не грав. Ну, це берсеркера. Ну навіть як мене розтіряли. Ну все базове я пам'ятаю. Не дай себе зжерти, правильно? Ой! Прям в мене взаді, прям на місці спавна. От ти. Не відходь надто далеко. Так, так я їм не відходив, вони прямо біля мене заспавнюють. Снігу убійство, молодець. Дякую. Так, стоп. Серйозно? Він дохне від одного вистрілу з арбаліта? Ну той, то живучий.
Від одного вистрілу зробили. Це що його пропустив, я не поняв. Одного вистрілу зробили. А в нього не зрикошетило? Не зрикошетило, так. Да. Типа прямий вистріл був. Напомню. Жаль, я диск не можу забрати. Ах ти ж, господи. Та короче, на, жри. Ползунчики. Короче, а правда? До тебе нічого не пішло, ні? З моєї сторони. Поняття не маю. Тут ціла куча... Ну тут ціла куча битва. Та не... І одне тіряється серед іншого. Не кричи. Надіюсь, другу вбило. Я не замітив щочку вість. Давай, де вони? Хо-хо-хо-хо. Ой, промах. Пока. А флешки так само валяться, ні? Що? А флешки так само валяться? Ні, а в них вже супротивлення корона. Вони в два рази менше урона. То скільки на них треба дисків? У цій карті є ще одна проблема з цим арбалетом. Диски то можуть попасти тут без проблем, в таке місце, де ти їх не дістанеш. Ага, тут багато таких місць. Ну, йдемо до магазину, що ти, де ти там шляється? Йду, йду, вилічись. Та, один фунтик. Ой, ноль фунтів, за життя не дають нічого. Так, і мене вилічиш. Ти біля магазину вже? Так, да, 17 метрів. 60. Ти де? Десь там? Що? Десь там? Та тут я. А, во бачу. Сій. Цікаво, як він через шприцом, через такий костюм ловить, а? Шприцком. Тут голка, ну, максимум 2 сантиметра. Як воно так? І тут не гігієнічно. Все-таки зомбі розносять заразу. Но тут вона трохи інакше, ніж в фільмах. Скільки інфекцій в цих тварів в костюмі? Лучше відрубуємо голову. Ой, точняк, чуть-чуть. Саву, що я берсекер. Економніше вийде. А кейпон, я ж все одно не пользуюся біретою і не поповняй наш. Диску. Тобі треба? Ні. Ну ладно, пішли. Я ж все поповнив. Ну, мало і що. Ой, зараз начнеться самий ад. Да-да, флешки пішли. Ти що, Юрка, зараз вже почнеться саме весілля. Весілля? А до 10-го не помніш, яке було весілля? 3 флешки! Підряд! Та це ж ужас просто. Що ти мені підказуєш, що ця поза нам не підходить на 10-ї вогні? А куди ти її предлагаєш? Тут більше нема таких точок. Хіба що замінірувати те місце, де ти стоїш. Кинути туди міну. Та ж вони з того боку, ти, там де ти йдеш, теж йдуть, так що не забувай. Так що тут... Мене 12, мене більше шансів зорієнтуватися. Забрасимо її гранатами зразу. Вони отримують двійний урон від зривів. Флешка прямо у мене ззаді! Ой, господі. Тоха, я покинув позу, в мене ззаді флешка була. Ой, я до тебе біжу. Я... Що, ізбиваєш ти? Якого ти мене бросив, Юрка? Стріляй в цих. Якщо... Мочи їх. Тільки я не здох. Граната їх. Флешка, флешка, флешка. Мочними гранатами тут тварь. Цю тварь? Яку ізімену? Вали цього хера. Я вилічу. Стій. Я теж вилічився. Все-таки. Мене теж... Стій. А, ні, ти повний. Це був найбільший пісець, поки за забіг. Ага, мені прийшлось убити. В ярості він наносить сокрушительний урон. Повезло, він заспавнився прямо в тебе за спиною. Дуже дякую, що мене відволік. В ярості він зносить всю броню і десь 74 хп. Так.
Мальчуган. Ты бешеный зверь, фуга. Нічого нема підозрілого. Стой! Відходь, відходь, відходь! На тебе фени це зараз. Серйозно! Їх було двоє. Вогняних, вони в мене дуплетом практично вистрілили. Я обійду. Так, скільки важить твій кілтек? 6. Добре. Ти уж прості, я... сам в шокі. Блін, ну ще 12 провтикали, ну маєш тобі. У нас хватить бабла на новий. Точно? Точно! Плюс ще бонус тобі дадуть за забіг. Та хватить. Так, стута? Да, відкривай. Добре. Інкі двері. Гаш, ні. Оця клавіша, так. Да. Розстрілюй їх. Скрейк? Туди можна обійти? Повбивай мелочі, він сам здохне. Ай, так. Та хай собі ще ходить, я його сам винесу. Ну дивися, щоб не переоціни свою можливість. Возьму арбалет і винесу. Так, тут така зараза зараз. Ей, а ти зачем? Ти ж дав... А, дроб? Да, дві дробове. Кстати, мені... Дроб... Стоп, в тебе скільки було тоді? 7? Я не помню, важко дивитися, якщо на тебе прицілило. Що це? А, це... А, я не можу підібрати свій диск, тому що в мене немає свого арбалета. А диски? Диски коштують, вроді, як... 80. Як дві гранати. Я знаю, дорого. Нічого, життя дороже. Головне, щоб зараз нам вхватило. Іде. Юрка, ми вже трупи. Що, я завжди вмію кидати. Який ти оптиміст? Дякую, тепер ми... Так, мені кидати прямо тут, або кидати прямо під магазином? Ну, коротше. Під магазином. Коротше, ти по дорозі точно надибаєш його. Надіюсь, надибаю. Бо я взагалі не орієнтуюся в просторі. Так, де ви? А ну, йдіть сюди, покажіть, що ви способні. Вивіска. Зоопарк. Тепер з живими полярними ведменями. Що ти, я не віжу? Тут трупи... Біжи до магазина. Ух ти. Що? Як що? Патрони? Так, диск. Ой, блін, я поповнив дисковий. Тобі хватить? А ні, то може хватити. Я двохстволку ще продам. Кидай я 12-ту по-любому. Біжи, я в магазині кину. Зайди в тура 12. І я ж і грен навіть не поповнив. Що купив? Наскільки дозволяє мої обмежені можливості, да. Повний А12, частково заповнений дробовик і вся броня. Біжи! Бігом, Тоха. Оу, я нажав на ту кнопку. Ножик. Да. Только, Юрка, ти не забудь мене прикрити, в случае чого. Давай, бігом. Ще одної від такої бойні я не видержу. Спасибо. Юрьева. Це місце тайм. Та не трать я 12, зараз... 16. Ставай на позу. Винучись за плечик. Лучше. Спасибо, что запомнил. Ой. Я никак не привык, но они прыгают. Эти мелкие. Да, это основное. Я уже чув его хрим вроде. Ой, господи. Я не маю чем его закидывать. Хиба диском в нем буду стрелять. Він с твоего боку уже? Не. Да! Почекай. Не спеши. Та я нікуди не дороблюсь. Стріляй. Я молодець. Ззаді, я підлічу тебе. Все, біжи, відстрілюй своїх. Я ще не найгірший розклад.
бачиш орущу, лучше зразу бери арбалет. Боже. Він бігає швидше за мене. Ой, я не можу тебе ліканути. Задні круг. Це лікану. Я тебе позову, якщо треба допомогти. Я стараюся лічити це сам. Я в курсі про гроші, але все одно время не відкликався. Як синхронно. Так. Зараз ось таких тут. Лічусь. Тут таке звір'я. Тут стільки звір'я вже. Я ж чим звір'я прям. Хардмод. І не говори. Нагадую, Юрка. Ой, блін, я ж не маю грену. Юрка, нагадую. Якщо їх стане 32, значить це вже всі монстри на карті і ніхто новий не заспав. Це максимальне число монстрів, які не за один раз. Дякую. Будь ласка. То мелкі мене вже добивають прям. Якщо я тебе не защищу, то считай, що я совершив самоубийство. Блін, Тоха, підхиль, я прикрию. Давай. Арбалет у нього. Ну, молодець. Ай. Але я в цій вовні відгрібаю. Я, ну, ще так дамага не получав. Ну, повсюду ліс. Ладно, і отут ліс. Та ладно, хай будуть поки. Хоча вони зникають. Да, ну не як арбалет. Та не шмаляй, не шмаляй, не шмаляй. Міняй. Ну, він так близько. О, цей зник. Молодець. Стой. Та-та-та, хильне. Тут. А ні, хай буде собі. Я обійду і пошукаю тіски. Тут затаскане кліше. Знаєш, Йорка, тут затаскане штуки. Ну, сформулюй вже. Не вбивай, я далеко. Короче, єбах. Коли ти відстрелюєш зуби у голову, він ще ходить, то він потім просто тупо іщете. Іди сюди, тут останній. Я не вбивай. Я не вбиваю. Я собі тіски шукаю. Куди ж воно відрукошетити? Ять, от господі, чому постійно з ними ходить? Іди сюди, заробі його. Пока, дружочок. Поповняти всі диски. Лучше поповни на всякий случай все. У мене осталось 4 фунта після повної закупки. Одна гренка, от. А нема, не хвати. Одну гренку да. Поповнив. Як казав Джонні Депп, славний день, щоб умереть. Твій нік зараз описує наше текуче состояние. Це точно, мать вашу. Давай. Добре, бігом. Убей їх всіх. У мене флешка. Я йду. У мене, к щастю, поки звір'я нема. Я нашу ти це. Якого чорта ти це зробив? Молодець. Ну я стріляв. Ой, блін, скрик. Веснувати? А, ні, все. Він походу. В тебе що там було? Що я так смоляю? Да. Огняний. І то. Ладно, доха. Який случай при. Ой, я відійшов. Ціла толпа звір'я. Стоять. О, ти молодець. Просто глючний пісець. Пісець. Ну чо тут така карта, що всі диски вилітають десь, не знаю. Я вже казав, так вже прорисували. Виникнуть трохи фінансові таку. Дерьмо. А не крутий слово, а чесне слово. О боже.
Давай, дивись на обидві сторони, я тебе підлічу. Сзади. Лучше там держись, я сам тебе вилічу. Сзади. Я не можу тут відоточитись. Ну дякую. Сзади. Я сзади. Лучше мочи став. А выруби его вот. Отступати нікуди сій. Сука. Давай мочи. Що, патронів нема? Є, ще й допіліше. 2.12? Ой-ой, стріляй по ньому! У мене не хватить 2.12. Я його виробив. Молодець. Дякую. Я вилічу. Оце інфернальний пісець, правда? Дякую. А чеш ти не дохнеш? Глючить трохи перезарядка цього дрова. Трохи тормозить. Не зразу, коли я жму стріляти з пустим магазином, производиться перезарядка. Давай, КМАЗ. Ви ще когось мілко. Та тут я щось не бачу вже. Через... Можеш ти через мій, але тут мілкий. Відносно мілкий. А хай собі буде. Стоп, хауна. Що? А, спасибо. Добіжимо до... винести його треба. Кого, жердяє? А, хай лишається цей скрейк. Йдемо до магазина. Він скоро... Та при такому розкладі він сам здохне. Тобі патрони или мені? Бери. У мене порівняно з твоїми пілами, навіть А12 дешевше. Окей. Та твоє піла одна, як два магазина до А12. Ужас. Вот ціни, а? Інфляція даже в кафе пробилась. Куколка, дивись, розтягнута моделька. Ні, це не розтягнута, вона уменшена, але текстурка така якась. Специфічна? Ага. Ой-ой, там два звіроподобних. Прикольні фігурки. Готуйся. Ай! Готуйся вольно. Ти поняв хто? Стрельни йому в голову. Оглуши. Получи. Все, нічим один одного. Ти не представляєш, які ці огні... Огнестріль... Ці фаєрфольщики для мене опасні. Представляєте? Так. На бомбу шлонку хватить, бери ти. Чи в тебе нема місця? 5.11. Всього. Я питаюсь тебе полічити. Ти купив бомбу? Ні. Це ж 836. Ти подумав, що мені хватить, коли я ще... Знову автомат. Ой, а автодроп перезарядився з помощью сили. Ну що ти хочеш? Це забагований анімації. Ну і гру вже закинув, я так поняв. Один вийшов патч після КФУ і все. Цей патч в першу чергу був созданий для модерів. Щоб моди робили. Що то там, я точно не пам'ятаю. О, все, почалось. Повніший інфернальний пісець. Де вони? Я поняття не маю, йди на пол. Та походу як завжди в мене на позі. Та ладно. Слушай, та тут навіть найобичніший опасний. Для мене особливо. Вхопить, то все. Беремо... У мене походу пілятор, а я не знаю, що там тебе. Держи позу і не давай бидло вилізти мені на голову. Пусть звір'ю не розслабляється. Ні. Ой, це мені не нравиться. Якщо вони зразу не появились, це... Ти знаєш, що може значити? Знаю, що їх взагалі не буде. Або появиться в кінці. Ну, щоб не на карту. Очі, ти гріни. Не вдарив? Єлі-єлі не вломив. Ламає їх.
Кто? Кто? Поручник свой. Огненный. Він для мене... Слухай, та для мене тут все представляє угрозу. І мене більше пугає не флешки, а цілі толпи мелочі. Яка пре так швидко, що я магазини не встигаю міняти. А мій дробовик вже би мав пластикова фурнітура дроба мала би вже плавитись від такого. Мені кажеться, ліворучці мене люблять. Да уж. Знайшов собі істеричних подружек? Вони так до мене пруть, прям ліпнуть. Я винесу його. Не парся. Все, спаун закінчився. Хоть би ні. Що ти мені підказуєш, що ні? Їхня кількість зменшується і зменшується. Слухай. Юрка, тобі треба пора етою саме. Звісимо, де будемо стояти, а? Без поняті. Чесно, без поняття. Чим один тут? Ну ти серйозно? Нема ніяких пешок. А ми тоді так лівали. Ай, господі. Не кажи флешфаун, поки не побачу його. Вистріл з помощью сили. Ні звука вистріла, ні анімації перезарядки було. І мутант впав. Тільки дроб вилетів, я побачив. О. Так, все. Повна закупка. Ладно, береш бомби ти. Кидай мені тоді, будь ласка. Що будемо їх робити? Да. Є кого довбати? Що, взяв? Само собою, де класти? Не знаю, може у мене. Ладно, хочеш на ту саму позу стояти? Да. Ми будемо надто далеко, де невідомо. Щоб мені його здійсковувати? Та, звісно. Як живий щит, ти, в отлічі від медика, не підходиш. Мало, я тобі скажу. Він тебе за 3 удара, думаю, винесе, а мене за 2. Ще одну бомбу кинути. Так і дай. Ой, господі, так близько коло мене. Я біжу до тебе на поло. Тоха! Тікай! Куда? Він тут? Походу пішов сюди. Слухай, може лучше просто... Вот він! Ей, тікай! Серйозно? Задів? На. Це був самий ізичний патріарх. Текстурку похотів, текстурка. Мені навіть дамаг не наніс. Я от грів від нього, все. Та за ній. Ладно, давай. Крутяк, все.